Представники Міжнародного благодійного фонду «Ротарі Черкаси» передали третій міській лікарні унікальне обладнання, призначене для якісного і швидкого лікування політравм. Лазерний прилад черкаського виробництва вже успішно застосовують на практиці. Хірургічний лазер – сучасний підхід для швидкого загоєння ран у пацієнтів, розповідає директор третьої міської лікарні Олександр Федорук. З його слів, ротарійці активно допомагають закладу медикаментами та обладнанням. Це не перша гуманітарна допомога, вони надавали інше обладнання, надавали медикаменти, тому от така співпраця – це особливість сьогодення, коли йде війна, суспільство згуртовується. Попри те, що технологія лазерної терапії використовується у світі досить давно, українська більш досконала, розповідає один з розробників обладнання Андрій Савченко. Вони виключно термотерапевтичні, у них інша довжина хвилі і він не проникає так глибоко, він прогріває тільки ззовні. Завдяки використанню прилада у пацієнтів з політравмами покращується кровообіг на пошкоджених ділянках тіла, відповідно прискорюється загоєння. Особливо актуальною методика є зараз, в умовах війни, коли багато людей зазнають важких поранень. У нас є клінічний досвід, коли за 2-3 тижні ми виліковували такі рани, які лікувались роками. Надзвичайно велике значення цієї методики набуває наш теперішній час, коли ми бачимо багато мінно-вибухових травм, коли ми бачимо багато пацієнтів, які страждають від дефекту шкіри, і пересадка шкіри не завжди допомагає заживити ці рани. За допомогою цієї методики ми вже декілька місяців її використовуємо в наших госпіталях. Прилад працює за допомогою лазерного променю, який нагріває пошкоджену ділянку шкіри. Бачимо ту температуру, на яку ми нагріваємо цю тканину. Відчувається. Да. І таким чином ми можемо досягти гіперемії в одному місці, в локальному місці, і тут буде проходити заживлення. Угу. Закордонні аналоги коштують більше мільйона гривень, український – в межах 200 тисяч. Наразі в Україні таких приладів 8, два з них – у Черкасах. Ігор Корсун каже, обслуговування лазерного обладнання також проводиться в Україні, що надзвичайно зручно за нинішніх умов. Прилад виробництва нашої вітчизняної компанії, і це дуже важливо, що гроші в цей складний час не виходять за межі України. Вони працюють на нас, на нашу економіку, на наш науковий потенціал, і це дуже важливо. Медпрацівники третьої лікарні вже мають досвід використання такого обладнання. Проте це удосконалена версія пристрою. Унікальність цього заключається в тому, що такі оперативні втручання, вони проходять з меншою крововтратою, вони краще заживлення в них, ну і більш одужання пацієнтів. Юлія Дзюбло, Олександр Костирко, служба новин телеканалу Ільдана.